Понад чверть мешканців України змушена була залишити свої домівки через війну. Серед тих, хто опинився за кордоном, цього тижня почала поширюватися паніка через новину, що ЄС планує відмінити безкоштовний проїзд в транспорті для українців. Ми розібралися, як насправді. Виявляється, у більшості країн Європейського Союзу все залишається, як є. Але з 1 червня 5 країн заміняють безкоштовний проїзд на пільговий. Приміром, Німеччина вводить місячний абонемент за 9 євро, Чехія – за 7 євро. У Польщі безкоштовними залишаються поїзди Інтерсіті, які їдуть від або до українського кордону. А от міський транспорт Варшави і дійсно стає платним. Як же заробити на той проїзд? Ринок праці для українських переселенців у Польщі дослідила Валерія Черненко. До праці сердечно запрашам. Робота є, для желаючих завжди знайдеться. Які вакансії пропонують поляки тим, хто тікає від війни? Зараз в Польщі створені приємні умови для українців. Як не потрапити на гачок аферистів? Будьте завжди на чуку. Та скільки можуть заробляти переселенці з України? Факти тижня вивчили усі тонкощі польського ринку праці. Спочатку повномасштабної війни в Україні, у Польщі працевлаштувалося вже понад 100 тисяч українців. І це лише за офіційними даними. Та де шукати собі заробітку? За оголошеннями? Чи все-таки варто йти на біржу праці? І чи можливо взагалі знайти собі роботу за фахом? І головне, які за це отримувати гроші? Давайте розбиратися разом. Аліна із мамою приїхала до Польщі 2 місяці тому із Миколаївської області. Жінок з однією валізою в руках Варшава зустріла вкрай гостинно. Житло знайшлося швидко, але далі стало зрозуміло – без роботи тут ніяк. З працею для мене було складно, мама знайшла працю швидше, ось, а я тільки тиждень як працюю. Оплата квартири, продукти, проїзд – на все потрібна копійчина. Але тижні активних пошуків роботи Аліні не давали жодного результату. Я пыталась искать работу на сайтах OLX, потом различные сайты, которые есть по поиску работы. Дівчина зверталася і на біржу праці, і до різних соціальних центрів. Зрештою, допомогли волонтери. Вакансія знайшлася, та не абияка, а за фахом і з досить пристойною зарплатнею. Я работаю фотографом в польской компании, занимаюсь фотографией и графикой. Я этого вообще не ждала. Это просто для меня что-то невероятное, мне кажется. Какая-то магия, которая здесь произошла. Але так щастить далеко не усім. Знайти роботу за фахом у Польщі вдається небагатьом українцям. Тому треба бути готовим змінити звичну професію на більш простішу. Вакансій для переселенців зараз у Польщі багато. Пропозиції переважно у сфері обслуговування чи торгівлі. І в готелях є, і на будівництві є, і в, боже, і в ресторанах є. І люди готові працювати от зараз, я б так сказала, і в різних сферах. Ситуація зараз складна, і тому люди перекваліфіковуються, бо на щось треба жити. Якщо в людини є бажання, то якби це не проблема навчитися. Та й конкуренція чимала. Саме до Польщі виїхала рекордна кількість – понад 1,5 мільйона українців. Наталя із донькою Ганною вже понад 6 років керують у польському Гданську рестораном української кухні. Кажуть, такої кількості охочих до праці ніколи не бачили. В день приходять стабільно 2-3 людини, які хочуть працевлаштуватися в нас в ресторані на будь-яку ставку, на будь-яку посаду. Просто так приходять і кажуть, я з України, я шукаю роботу. Аби хоч якось допомогти землякам, жінки взяли на роботу 2 новоприбулих українок. Хоча колектив вже був сформований. Ми взяли до праці родину з мого рідного міста, з Миколаєва. Це дочка і мама. Мама працює як поміч кухенна. Зарплати запропонували такі ж, як і досвідченим працівникам. Саме таким шляхом зараз ідуть і більшість польських роботодавців. Аби підтримати українців, які тікають від війни, одразу пропонують кращі виплати. Варіюється, так повім, зарплата від, може то бути від 3600 злотих, так, до 4, до 5. Я маю повторити, що залежить від здібностей кожної людини особисто. Сума заробітків залежить не лише від здібностей, а й від того, в якому місті шукаєте роботу. Найбільші зарплати, звісно, у столиці, у Варшаві, а також у Вроцлаві та Кракові. За аналогічну роботу у Лодзі, Познані та Катовіце платитимуть менше. Та де б ви її не шукали, запропонована зарплата – це не межа.
Заробітки можна збільшити прямо з перших місяців, навіть вдвічі, каже Надаля. Старання працівника і додаткові якості роботодавець не залишає без уваги. Наші офіціанти кваліфіковані, вони знають, не володіють не тільки польською мовою, вони мають знати англійську мову, часами вони відповідають туристам, які приїжджають з Німеччини. Вони, напевно, достають ще якусь подяку в вигляді таких напівків по-польську, так? Тобто течеві. І на виході в нього навіть та ставка подвійна буде. Для пошуку більш кваліфікованої роботи потрібне знання польської мови. Про це, як ніхто, знає Ольга, яка живе у Польщі уже 6 років. Да, я починала з стандартної роботи без знання язика. Це отель і також ресторан, змивак, так називаємий, мойка посуди. Це, в принципі, такі професії, з яких починають всі, поки не підучать язик. Робота важка, але оплата стабільна і дозволяє прожити. До того ж, ті, хто її пропонує, йдуть на зустріч своїм працівникам. Виплачують гроші не так, як в Україні, раз чи двічі на місяць, а, приміром, щоденно наприкінці робочого дня чи щотижня. Помощ кухонна, помічник повара, мойка посуди. Роботи хватає, робота є. Для желающих всегда найдется. Много предложений на складах. Склады одежды, склады маркетов продуктовых. Там везде тоже требуются люди. Ольга поміняла майже з десяток робіт, доки не знайшла те, що насправді подобається. Я пошла работать в торговле. Мне нравится работать в торговле. Меня на данном этапе, меня эта работа устраивает, я не собираюсь ничего менять. Я работаю только с гражданами Польши. Культура, порядок, дисципліна. Є чому поучитися. Повчитися не виключено доведеться і якщо хочете працювати за фахом, але на це потрібен час. Тому ті, хто все ж хоче повернутися додому, в Україну, переважно підлаштовуються під обставини. Все, що стосується сфери комунікації, юристи, бухгалтери, соціологи, піарники, маркетологи. Звісно, що в них будуть дуже великі проблеми по працевлаштуванню. У Польщі, як і раніше, дефіцит робочих рук. Аліція працює у рекрутинговій агенції в Гданську. Шукає робітників для різних компаній. Каже, для роботодавців взагалі не важливо, чи він українець, чи він поляк. Головне, аби був хорошим фахівцем. Для деяких сфер, наприклад, будівництва чи клінінгу, майже не потрібне знання мови. Тому українець має такі шанси отримати цю вакансію, як і поляк. Але якщо це робота із людьми адміністративна чи у сфері послуг, то тут поляк має більше шансів, бо він банально володіє мовою, що потрібна для цієї роботи. Польська влада теж не стоїть осторонь і намагається в різний спосіб підтримати українських переселенців. Пропонує безкоштовні курси польської мови. А польським роботодавцям, які беруть на роботу українців, дають різноманітні пільги. Зазвичай розміщення оголошень на профільних сайтах із пропозиціями роботи коштує роботодавцю чималих грошей. Але якщо ти зазначаєш, що готовий брати українця, публікація таких оголошень буде безкоштовною. Та шукати роботу все ж треба обережно, аби не потрапити на гачок шахраїв або ж не стати заручником неприємної ситуації, як це сталося із Ганною, яка приїхала із Харкова. В Україні я працювала поваром, у мене стаж около 7-8 років. Дівчина майже одразу після приїзду знайшла роботу. Здавалося б, все добре, ресторан у центрі міста. Роботодавець не вимагав навіть стажування. Вначалі все було добре, всі там були такими приятными, старались помочь. На самом деле, с каждым днем на тебя накладывалось все больше и больше обязанностей, все больше и больше часов ты начинал работать, все больше и больше дней. Найгірше відбулося, коли дійшло до виплати зарплатні. Говорят, зарплаты сегодня не будет. Зарплату задержали, но потом, когда ее выплатили, я не досчиталась 600 с лишним злотых. А это, на секундочку, половина стоимости аренди жилья. Тепер дівчині швидше за все доведеться шукати справедливості у спеціальній організації, що займається захистом трудових прав. І тут вже як пощастить. Аби себе убезпечити від подібних ситуацій, експерти радять погоджуватися лише на пропозиції перевірених роботодавців. І не спокушатися на зарплатні набагато вищі, ніж ті, що є в середньому на ринку. Чітко відсіювати всі вакансії, які пропонують посередники, і які пропонують їх за умови сплати їм якихось
грошей за працевлаштування, обов'язково укладати письмову угоду про працевлаштування. Це буде або цивільно-правова угода, або трудовий договір. В такому разі довести свою правоту буде набагато легше. Тож, аби не наразитися на шахраїв, варто шукати лише офіційну роботу. Про це кажуть і самі поляки. Тоді матимете і соцгарантії, і зарплату в повному обсязі. Бо права працівників в такому випадку не порушують. Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».